Жителька Миколаєва Ірина з мамою і донькою мешкають зараз у старій хаті господарів обійстя. Каже, з власниками садиби їм пощастило, бо люди добрі. Наташа відзвалася. Дуже їй дуже дякую. Якщо б не вона, мабуть, ми вже, мабуть, поїхали б домой. Бо хати ж зайняли ж люди. У нас тут Зіньківська громада, 57 сімей. Це ж не так мало. Хатина, каже, невелика, на дві кімнатки, зате є групка, в якій навчилася палити та готувати на ній їжу. Та й живуть окремо. Для них це важливо, бо привезли з Миколаєва двох своїх собак, які більше від людей лякалися обстрілів, каже жінка. Вони боялися, але вони спочатку не знали, що робити. Ми все время були одягнуті. Все ж сумки, все ж було ж зобрано, все необхідне. Стояло вже в коридорі, щось з собою брали. І собак, всіх собак в коридор. От. Як це ж родина. Багато людей залишили тварин, дуже багато. Покидали. За словами Ірини, вже тут прихистили 4 чужих котів, бо не могли покинути їх взимку на вулиці. Жінка розповідає, після пережитої біди вона переоцінила своє життя. Ти пересмислюєш все життя. Та це любий вам розкаже. Понімаєш, що важне, а що не дуже. Мілочі, як-то суетимося із-за них. Зараз такого нет. Мілочі, Боже, улыбаємося. Ірина каже, її чоловік і батько залишилися в Миколаєві і, каже, зрозуміла, що для неї зараз головне. Це бути разом всією родиною. Муж не виїхав, тому що в нього бабушка, як він залишив, вона не хотіла уїжджати. Муж старався мені не розказувати, тому що я дуже переживала. Я дзвонила кожних 5 минут. Какой-то обстріл, що там. А якщо не візьме, Боже, я вже взагалі. Папі теж. До тиші, каже, і вона, і 6-річна донька Валерія звикали кілька тижнів. Ми коли приїхали, десь якийсь губ, ми присаджувалися і отак ховали голови. Бачили, як літали ракети. Перша була, Боже, хоч би люди спрятались, хоч би йшли в укриття, щоб ніхто не пострадав. Жінка згадує постійні обстріли Миколаєва та невеликого дачного масиву, де дивом не загинула її мати. Це Богом просто ми врятовані всі. Як посипалась на неї. Вона ползком, говорить, не знаю, що робити, лежати страшно. Пішли смотри, там, де вона впала, якщо б вона залишилася, там вона б була б вже не жива. Знаєте, як пулемітний розстріл по кругу. Та, каже, все одно хочеться додому. Сільський голова Анатолій Кедис розповідає, у їхній невеликій громаді на 3,5 тисячі жителів та 4 села живуть понад 300 переселенців. Буквально на днях в нас заїхало 5 сімей, це десь, по-моєму, 18 чоловік. В основному ми завжди їх розселяємо по приватних садибах. За його словами, переселенцям потрібна гуманітарна допомога – харчі, одяг, дрова. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.